Вітаю вас на каналі Світ казок. Марко Вовчок, Маруся. Частина друга. Розділ четвертий. Казка про розбійників. Я знаю казку про розбійників. Вона мені підказала цю думку, відповіла Маруся. Я згадала, як там урятувалась розбишацька жінка, і подумала, ми можемо зробити так само. Нам далеко йти до стайні у степу, правда? От по дорозі ти мені й розкажеш цю казку. Добре, а в Чигирин підете? Може, я вас проведу? А як же? Притакнув головою січовик. А чи батько твій дозволив тобі мене проводжати? Чи не буде він гніватись? Ні, я гадаю, що батько похвалили б мене. Вони так подивились на мене, і я зрозуміла, бо їхні очі сказали, заради нього треба покинути все, навіть нас. Добре, я вірю тобі, дівчинко. Ти проведеш мене і розкажеш мені свою казку. Ходімо, Марусю, і починай. Я слухаю. Я дуже люблю казки про розбійників. Вони взялись за руки і пішли понад річкою. Минула хвилина, Маруся мовчала. «Ну так слухаю на обидва вуха», – звернувся до неї січовик. «Чому ж ти не починаєш?» «Ні», – відповіла вона, – «цю казку я розповім не тепер». «А чому?» «Ми ще недалеко відійшли від солдатів. Я чую, вони близько. Я трохи боюся. Боюся, що ми не... Для мене це було б справжнім лихом, якби я не привела вас туди, де ви можете зробити добро. Буде так, як буде, крихітко. Усе від Бога, на все його свята воля, дитино». Маруся підвела голову і пильно подивилась на нього. Було темно, лише зорі миготіли на небі, але вона все ж побачила його обличчя. І таким воно було мужнім, і водночас добрим, що їй відлягло від серця. Вона заспокоїлася. «Ну, починай же хучій, Марусю. Ти, мабуть, не знаєш, як я люблю слухати казки». Маруся почала. Жив собі козак. І віддав він свою дочку заміж за гарного молодого парубка. «Добре зробив. Хороша твоя казка, якщо наречений був справжній козарлюга», зауважив січовик. Маруся похитала головою. Дівчині її наречений не дуже припав до серця. Він був гарний, але їй здавалися недобрими його очі. Ну, а батько дуже хотів з ним поріднитись, і, підкорившись батьковій волі, вона вийшла заміж. Відгуляли весілля, молодий повіз молоду дружиненьку до себе у господу. Далеко, ой, як далеко! «Бідна дівчина!» – докинув слово січовик. Їй, мабуть, тяжко було залишати батька і матір. Добра господа була в молодого, чудова, справжній палац. Але ж яка непривітна, похмура. Стояв цей палац серед лісу, такого густого і дрімучого, що крізь гілля дерев навіть неба не було видно. І ніде ні шляху, ні стежини, скрізь самі лише хащі та нетрі. Молодий слива ніколи не бував зі своєю жінкою. Щовечора, обнявши її, промовляв: «Я хутко повернусь, голубко», і їхав кудись зі своїми товаришами. І не було його зо два, зо три, а то й з 10 днів. «Це недобре», – мовив січовик. Повернувшись, він знову йшов до товаришів, говорив і гуляв з ними, а молодиця лишалася сама. Щоправда, дарував він їй дорогі оздоби, шати багаті, та не потрібне все це було їй, не любила вона хизуватись. І вона сумувала і тужила, чим далі усе тяжче і тяжче. І подумала вона: «Ой, як гірко мені на цьому світі, якби хоч смерть прийшла, я не хочу жити». Та життя довше за журбу. Недарма каже прислів'я: «Горе приходить часто, смерть лише раз». Сиділа якось вона у своїх палацах похмурих, сиділа довго, журилась,
А далі схопилася враз, повернулась на всі боки і подумала. «Чого я тут сиджу седьма, чекаючи смерті? Піду погуляю трохи, побіжу хоч і у квітник, он його видно, і туга моя може розвіється». І вона побігла. Квітник, точніше не широка грядка квітів, відділяла кам'яні мури палацу від густого лісу. Тут усе зеленіло, квітло, усе милувало око. «Померти», – говорила до себе молодиця, дивлячись на квіти. «Померти, а хіба це так уже й добре? Щастя треба мені, щастя самого, як би я життя тоді любила». І заплакала гірко, і плачучи почала рвати конвалії й дикі рожі, нарвала багато і любо та привітно мовила до них. «Куди ж поставити вас, бідні мої квітоньки? У світлиці моїй так сумно, ви там зів'янете швидко». Раптом їй спало на думку. «Ану, обійду весь палаць, невже не знайду світлички маленької, де було б і мені любо, і квіточкам моїм?» Сказано, зроблено. Вона побігла світлицями, багато їх проминула, просторих, гарних, але таких холодних, непривітних. «Ні, не цього мені треба», – думала, переходячи із світлиці у світлицю. Тут січовик поклав долоню на уста дівчинки. «Стривайно», – тихо промовив він. «Ви щось чуєте?» – запитала Маруся. Січовик схилився до землі і прислухався. Потім устав і сказав. «Солдати від вас уже поїхали, я чую кінський тупіт. Якби вони когось із собою везли, то не могли б так швидко їхати. Значить, Марусю, вдома у тебе все гаразд». «Якби то, господи!» – прошепотіла дівчинка. Якийсь час вони йшли мовчки. Кожен думав про своє. Першим заговорив січовик. «Значить, молодиця йшла із світлиці у світлицю», – нагадав він. «І ніяк не могла знайти такої, яка б їй сподобалась. І все ж вона казала собі, пошукаймо ще». «Так», – вела далі Маруся, – «вона так казала. І раптом побачила перед собою низенькі, міцно замкнені двері. Їй якось чудно стало. Ну, – подумала вона, – мабуть, за цими дверима уже знайду те, чого шукала». Вона спробувала відчинити двері, але вони не піддавались. Вона спробувала ще і ще раз, їй все більше кортіло подивитись, що ж там, за цими дверцятами. «Це так», – зауважив Марусин друг, – «я знаю, всі жінки такі». «Що ви хочете цим сказати?» – здивувалась Маруся. «Я хочу сказати, що жінок завжди страх, як цікавлять замкнені двері, а ще більше, що буває за ними». «А хіба чоловіки інші?» «Ну, вони розсудливіші». «Розсудливіші», – повторила Маруся так, ніби все зрозуміла. «Отже, розсудливо, це значить не дуже хотіти щось зробити». «Знаєш, серденько, а ти правду сказала», – засміявся січовик. «А найправильніше так, найрозсудливіше – нічого надто не бажати». «Ну, далі, Марусю, чи пощастило нарешті молодиці відімкнути двері?» «Так, пощастило. Вона їх цілий день відчиняла і таки зламала засуви». Ставлячи ногу на поріг, вона аж скрикнула від радості, що домоглася свого. Увійшло, їй здавалося, що вона потрапила в льох, так там було темно. Вона не злякалася, навіть коли луна від її вигуку пішла по всіх кутках чорної кімнати. Здивувалася тільки, а далі подумала, що це тому, що кімната або зовсім, або майже порожня. Потроху очі її звикли до темряви. Вона почала обмацувати стіни, не знайшла ні вікон, ні дверей. Самі лише голі стіни. Це її налякало. І вона вже хотіла вернутися назад, аж раптом збоку, біля входу, наштовхнулася рукою на маленький столик. На ньому намацала ліхтар і все потрібне для того, щоб його засвітити. Уявляєте, як вона швидко це зробила? Стало видно, і вона побачила, що іншого виходу з кімнати нема. Та жінка була впертою і наполегливою. Ця кімната не все. Вона мусить вести кудись далі. Хід є, і я знайду його.
«Так, справді настійлива», – зауважив січовик. «Та ні, але розумієте, її, мов, щось штовхало, ніби якась думка гнала». Правда, вона подумала, незабаром може прийти чоловік, і хто зна, що станеться, як він побачить. І все-таки шукала. «Вітаю жіночу завзятість», – промовив посланець з великим інтересом, слухаючи Марусю. Молодиця ходила по кімнаті туди й сюди, поки врешті не зачепилась ногою за залізне кільце. Присвітивши ліхтарем, вона побачила у підлозі ляду. Мабуть, ніколи в житті вона ще так не раділа. Ляда була дуже важка, та коли чогось дуже хочеться, завжди знайдеш, як це зробити. Не шкодуючи рук і пальців, вона тягла вгору ляду і врешті її підняла. Заглянувши в отвір, що відкрився перед нею, помітила круті сходи. Вони вели у велику чорну діру. Вагалась недовго. Постоявши трохи над дірою, обережно спустила ногу на перший щабель. «Усе одно», – подумала, – «зійду хоч би як було страшно». І зійшла. «Смілива жінка», – промовив січовик. Вона будь-що хотіла побачити те, що її так тривожило, і побачила. І воно було страшніше за всі її найжахливіші здогади й думки. «Хіба?» Увесь льох був закиданий зброєю, сокирами, шаблюками, кинджалами, палицями, списами, ножами і дорогим одягом. І все було з'юшено кров'ю, перловим намистом, діамантовими, сапфіровими, смарагдовими, рубіновими перстенями, обручками, розкішними тканинами. Це все було звалене купою, і всюди сліди крові. Проте вона все ще не могла повірити. Аж ось на шматку чорного оксамиту помітила щось біле, мов мармур. Сказати навіть страшно, це була жіноча рука. Сніжно-біла, прекрасна, як вирізблена, з чудовими перстенями на пальцях. «Тепер усе зрозуміло», – затремтіла вона, мов у пропасниці. «Мій чоловік – отаман розбійників, хороми наші гірші за пастку». Облилось кров'ю серце, похололи руки. Маруся на мить замовкла, її маленька рученька здригнулась у широкій долоні січовика. Він це помітив. Так, казка була надто страшна, і він уже дорікав собі за те, що умовив свою маленьку подругу її розповісти. Вони йшли, а трава й очерет тихо шелестіли по берегах мовчазної річки. А вітрець ледь-ледь торкався їх невидимими пальцями. «Не кажи далі», – стиснув Марусину ручку січовик. «Тобі страшно оповідати, а кінець, мабуть, буде ще жахливіший». «Нічого. Я хочу, щоб ви почули кінець. Ви ж тоді краще збагнете те, що я вам казала. А я вже не боюсь». І Маруся повела далі. Молодиця думала довго, стоячи над кривавими шатами. Потім почала молитися, просити в Бога поради і допомоги. Треба було вийти звідси, з цього льоху. Вона піднялася сходами, зачинила ляду, поставила на місце ліхтар, засунула двері і ледве жива повернулася до своєї світлиці. Хоч і як боліла в неї душа, та про смерть вона більше не думала. Вона вирішила зробити інше – утекти. «Тільки як це зробити?» Тут Маруся раптом здригнулася. Зненацька щось зашуміло, якийсь гук долинув, чи впало щось, чи стрибнуло в річку. «Не бійся», – лагідно промовив січовик, – «це просто якийсь водяний звір, а може велика рибина підстрибнула над річкою та й упала назад у воду». «Так, так», – притакнула Маруся голівкою, – «мабуть, так воно і є. Слухайте ж далі». «То що ж робити?» – думала молодиця. Її оселю з усіх боків обступали непрохідні хащі. Навіть неба не було видно. Коли б вона спробувала продиратися крізь цю гущавину, терен і гілки рвали б її ніжне тіло. А далі? Хіба вона знала, куди йти? Легко заблукати в такому лісі. І хто зна, може вона проблукає цілий день і знову вийде до цього проклятого місця, до свого осоружного чоловіка. Що ж робити? Що? Врешті подумала. Хай на дорозі загину,
однаково треба тікати. І я втечу. Оце справжня мужність, проказав січовик. Які турботи його гнітили, які великі справи чекали. А проте Марусину казку він слухав з дивною увагою і зацікавленням. Це видно було зі слів, які він уставляв у Марусину розповідь. І це було їй дуже приємно. «Моя казка розважає», – думала вона. Вона хотіла була розповісти стисліше, та побоялась, що січовик не все зрозуміє. А й часу в них було доволі. У неї все повідати, у нього все вислухати, до стійбища було ще далеко. І вона знову заговорила. Молодиця пішла із світлиці у квітник, вона пильно вдивлялась у лісові зарості, у зелену стіну, що підступала до самого палацу. Дерева стояли одне біля одного, близько-близько, здіймались високо-високо. Верховіття можна було побачити, лише відхилившись назад. Але вони ж ходять, значить пройти якось можна, значить треба шукати проходу. Ану, почну звідти. Вона пішла у правий бік, та тільки ступила кілька кроків, почула кінський тупіт. Зупинилась, затамувавши подих, принишкла, причаїлась за деревом, прислухалась. Так, тупіт. І не одного, а багатьох вершників, яким незручно і важко було їхати. «Зачекати чи йти?» – думала молодиця. Разів із 20, мабуть, повторила вона ці слова, доки не побачила раптом бліде обличчя свого чоловіка, що виїхав із хащі, розсуваючи сплетені віти. За ним їхали його товариші. Здавалось, непролазна зелена гущава на якимись чарами їх випустила, бо там, звідкиля вони з'явились, не видно було навіть стежки. Вона стежила за чоловіком із свого сховища. Він зліз із коня і повільною ходою пішов до воріт. Який він зажурений, стомлений. Чому? Які темні думки гнітили його голову? Чом він такий? Дивлюсь на нього і аж жаль мене бере. А приятелі його? Вони не такі. Обличчя в них жорстокі, люті, страшні. Чоловік минув її, не помітивши. Його ватага так само. Вона із жахом помітила в декого на одязі криваві плями. Замить почула, що чоловік її кличе. Ні, тепер не втекти. Вона сміливо вийшла з-за дерева і підійшла до нього. «Ти бліда, ти тремтиш уся», – глянув він на неї. «Ти змерзла тут, не ходи сюди більше». Добув щось із кишені і простяг їй. «Візьми, це тобі». І подав їй перстень. Він сяяв, мов маленьке сонце. «Гарний?» Як їй хотілося викинути цей дарунок, але утрималась і, як могла, спокійно запитала, звідкиля в нього ця дорога оздоба. «Побачу», – думала при цьому, «чи хоч трохи збентежиться, чи схвилюється, тоді відразу все вгадаю». Та він відказав спокійно, майже весело. «На полюванні знайшов, дружиненько мила». «На полюванні?» – перепитала вона, а сама подумала. «Що б не було, я хочу і буду знати все, і його до кінця розгадаю». «Полювання за оздобами? Чудне якесь полювання. Я й не чула ніколи про таке. Це, мабуть, тільки ти полюєш так? Дивне, чудне полювання». «Не таке вже й чудне. От тільки стомлює воно неабияк. Після нього навіть сильній та невтомній людині спочити треба. Отак, голубко моя, а тепер пора спати. Ледве стою на ногах, а за кілька днів, як все буде гаразд, я й тебе візьму із собою. Подивишся, що воно за полювання, може й тобі до серця припаде». І засміявся так, що вона похолола і пішов із своєю ватагою. За кілька хвилин у кімнатах усе спало, тільки молодиця не лягала. Побачивши, що всі поснули, вона собі сказала: «Тепер тікати». Тут січовик відчув, як Марусина ручка стиснула його долоню. «Чого ти?» – запитав він. Дівчинка тихо приклала до губ палець, ніби просила мовчати, і показала на два зелені вогники, що світились біля темного куща за стежкою. У січовика була міцна дубова палиця. Він стиснув її і звернув зі стежки в чагарник. «Стережіться!» – крикнула Маруся. Та він уже шародів своєю палицею в кущах. Щось, сколихнувши тишу, зашуміло,
Здоровенна птаха злетіла у височинь, палиця її сполохала і тужливо й жалібно закричала. «Це недобрий знак!» – прошепотіла Маруся. «Ну чого б же він мав бути недобрий? Та їх і взагалі нема!» – весело заспокоїв Марусю січовик і ласкаво, жартома, злегка ляснув її по щічці. Маруся повернулась до казки. Молодиця вирішила трохи відпочити перед далекою дорогою. Сіла біля підніжжя високої, порослої мохом скелі. Її з двох боків, мов гаддя, оплітало грубе коріння височезного дерева і сперлися на неї. Вона була зовсім легенька і тому відразу не збагнула, чому скеля раптом посунулась за її спиною, і молодиця впала навзнак. «То ясна річ», – перебив січовик Марусю. «Це й був хід, крізь який ходили розбійники». «Так, це був потайний хід. Налякана, вона якусь мить сиділа, боячись ворухнутися. Де ж вона?» Подивилася, над головою, мов склепіння, здіймалась зелена галерея. Така темна, що зірочки світла, тонесенькі промені, цяточки блакиті ледь-ледь блищали крізь неї. Вона звелася, білим камінчиком позначила місце потайного ходу і, зібравши всю свою мужність, пішла до кімнат поглянути, чи ніхто за нею не слідкує. Чоловік та його приятелі так міцно спали, що, здавалось, тиждень перед цим не лягали. Вона потихеньку обійшла всю господу, позамикала двері, позачиняла віконниці. Мусила бути обережною, бо інакше задум її так би й залишився тільки задумом. У своїй кімнаті переодяглася, замість білого вбрання, що носила завжди, надягла чорне. Далі тихо вийшла і повільно пішла до потайного ходу. Знайшла покладений нею камінець, зітхнула глибоко і прошепотіла ледь чутно: «Господи!» Прихилилась до скелі, як і раніше, знову впала і опинилася в галереї. Побачила, що скеля сама собою пересунулась на попереднє місце, схопилась на рівні ноги, пішла, потім побігла. Бігла з півгодини, і ось перед нею 10 шляхів, і розходяться вони в різні боки. Яким піти? Куди прийдеш? «Справді, нелегко вибирати», – зауважив січовик. Вона пішла була одним шляхом, далі ніби вагаючись другим. «Який правильний? Хіба вгадаєш? Усі на вигляд схожі, як рідні брати». Та ось на одному щось біліє. Підбігши, побачила, що то була маленька, прозора, чудово вигаптована хусточка. «Хтось за нами йде», – перебила сама себе Маруся. Січовик прислухався, потім підняв дівчинку на руки. «Дивись». «А, то здоровений собака», – протягла Маруся. Січовик умить відстрибнув назад, і ледве встигла Маруся стати на землю, страшний удар палиці звалив звіра на землю. Що було далі між людиною і звіром? Маруся тільки бачила, що друг її став на коліна. Коли він звівся, тварюка нерухомо лежала біля його ніг. «Це вовк», – спокійно пояснив він, «і, мабуть, голодний, коли йшов за нами так близько». Вовк був мертвий. «О!» – захоплено вигукнула Маруся. «Ви нічого не боїтесь!» «Я, Марусю, боюся всього, що заважає слухати твою казку. Значить, молодиця знайшла хусточку». «Так, хусточку. Ця хусточка легенька, прозора, гарнісінька, звичайно жіноча», – змусила її замислитись. «Сьогодні вранці вони були тут», – подумала вона. «То більше їм тут робити нічого. Піду я цією дорогою». Та перш ніж вирушити в дорогу, їй спало на думку повісити на гілці дерева, яке росло на шляху навпроти, маленьку червону стрічечку від своєї сорочки. Повісила так, щоб було далеко видно. «Вони побачать і шукатимуть мене зовсім не там, куди я пішла». «Правда ж так легко було збити їх з пантелику?» – запитала Маруся у січовика. «Дуже», – погодився він. Задоволена своєю вигадкою, вона легко і швидко, мов кізочка, побігла обраним шляхом. Бігла цілісінький день. Ось уже й вечір, темно стало, хоч око виколи,
не розбереш, чи скелі, чи дерева нависають у тебе над головою. Швидше, швидше вперед, бадьорила вона себе, борючись з утомою. Господь уже допоміг мені, він не залишить мене й тепер. Аж ось спіткнулась. Стежка тут повертала вбік, не відчула болю, радісно скрикнула, бо побачила над собою ясне зоряне небо. Ні кам'яного склепіння, ані сплетений гілок, вона була на широкій галявині. «От і добре», – уставив січовик, – «небезпека минула». Маруся похитала головою і міцніше стиснула його руку. Ні, їй бідній недовго довелось радіти. Незабаром почула гамір, крики, кінський тупіт. Що робити? Куди сховатись? Як стати непомітною? Вернутись? Ніколи. Це ж знову в розбишацьке гніздо. І тут вона побачила на галявині великого дуба. Його густо сплетені гілки нахилялись аж до землі. Умить вона схопилась за нижню гілку, скочила на неї далі вище і вище, з гілки на гілку, на самісінький верх. І добре, що часу не гаяла. Розбійники з'явились швидко, п'ятеро чи шестеро їх було. Серед голосів вона опізнала й чоловіків голос. «Ну?» – гукнув він. «Нікого нема!» – пролунало у відповідь. «Ось, знайшов лише стрічку, висіла на дереві». Та не до стрічки було тепер отаманові. Він навіть не знав, чи була така в його жінки. «Я не знайшов нічого», – почувся інший голос. «Ніякого сліду», – промовив третій. «Ще шукайте», – закричав отаман. «Її треба знайти, живу чи мертву. Ну, їдьмо, знайдемо її чи ні, це від нас самих залежить». Ще не закінчив, щось упало йому на обличчя. Стрибнувши з коня, нахилився, підняв щось із землі і почав роздивлятись. «Хусточка!» – закричав нарешті. «Жіноча хусточка! Те, що ми шукаємо, від нас недалеко!» «Ото лихо!» – зітхнув січовик. «Раз вона була вже загублена, краще було її не піднімати!» Трава росла густа і висока. Почали шукати, хто руками обмацував землю, хто коперсав її ногами, хто шаблюкуючи списом. Вдивлялися в дерева, сідали на коней і гасали уздовж і впоперек галявини. Втікачка могла бути скрізь. Та пошуки були даремні. Отаман підняв голову і подивився на велетня дуба. «Та й густе ж листя! А жінки чим не птахи?» «Хто зна, може моя й заховалася десь тут у вітах?» Він узяв списа, стрибнув на нижню гілку і, вчепившись однією рукою, другою став колоти залізним кінцем спису високі гілки. «Бідолашна!» – співчутливо обізвався січовик. «Натерпілась же вона лиха!» «Добре, що вона була вдягнута в темне», – зауважила Маруся. Убрання було чорне, як ніч, і чоловік її не побачив. Він колов списом навмання, туди, де листя було особливо густе і темне. Заніміла від жаху, обхопивши двома руками гілку, що на ній трималась, молодиця довірила свою душу Богові, молилась, просила допомоги захистити її. Гостре залізне вістря тричі кололо її, і кров, мов роса, капала вниз. Та вона не рухалась, не кричала, не дихала навіть. «Сумна твоя казка, Марусю!» – зітхнув січовик. «Бідна, бідна молодиця!» Маруся, захоплена власною розповіддю, вела далі. Один розбійник, дивлячись, як нишпорили галявину його товариші, шукаючи втікачку, сердито промимрив, звертаючись до отамана. «Ми тут марнуємо час, а їй тільки того й треба. І село під боком, і місто близько. Поки будемо товктися, жінка твоя двічі встигне туди добігти, хіба ні?» Отаманові спало на думку, що його жінка, мабуть, про все дізналася, тому й утекла. Значить, про його життя може стати відомо. Він люто вилаявся і загорлав. На коней, швидше вперед!» І переслідувачі вмить зникли. Це було саме впору. Бідна молодиця не могла вже більше триматися. Як мертва, впала вона з дерева в густу траву. Тут Маруся замовкла і зупинилась. «Чуєте?» – запитала січовика. «Це постріл, третій уже, відколи ми йдемо.
Та ти не бійся, це десь далеко, спереду. Тепер скрізь стріляють. Не бійся, дівчинко, від хати твого батька це далеко. Правду кажете? Правду, моя дитино. Якщо іще почуєш стрілянину, не лякайся. Хай воно собі, а ти оповідай далі. Отож, бідна молодиця впала на землю. Не знаю вже, скільки вона пролежала без пам'яті. Тільки коли нарешті розплющила очі, побачила, що ніч не була вже така чорна. Край неба починало рожевіти, надходив світанок. Прокидалися пташки, волога від роси трава здавалася унизаною білими перлами. Вона звелася потихеньку, витерла з себе кров, перев'язала рани, порвала для цього сорочку. Хіба вона могла йти, така слабка? Але йти було треба, і вона пішла. Не йшла, а ледь-ледь брела. Тремтіли ноги, боліли руки і бік, поколоті списом. Та потроху розійшлася, відчула себе сильнішою, бадьорішою. «Хороша жінка, до душі мені», – зауважив січовик. Врешті вона помітила, що йде широким битим шляхом. Зраділа, і ще сили добавилось. Довго йшла чи ні, знов слабнути стала. Коли чує, віз недалеко колесами торохкотить. «Великий віз із сіном, слухайте мене, та добре!» Повільно наближався до неї. Його тягнула пара волів, могутніх, кремезних, з величезними крутими рогами. Волів поганяв старий дід, щось тихо наспівував собі під ніс. Вона кинулася до діда. «Допоможіть мені, врятуйте!» Почала благати, «змилуйтесь, я ж не дійду сама». У цю мить здалеку почулися крики, це розбійники повертались. Вони біще шукали, та вже займався день, а в день таким, як вони, показуватись людям на очі не можна. Жінка знову почала просити старого, «Я заблукала, за мною жонуть розбійники, мій чоловік їхній отаман». «Ховайся у сіно», – швидко промовив старий, «та лежи тихо, хучи». «Молодець», – уставив січовик. «Мить одна, і вона вже в сіні. Лежить тихесенько, причаїлась, а розбійники вже наздогнали віз, він же ледве тягся». «Ану, діду, чи не бачив бува тут молодиці? Вона втекла від мене», – підскочив до старого отаман. «Молодиці?» – перепитав той, виймаючи з рота люльку. «Молодиці?» – почухав він потилицю, ніби щось пригадуючи. «Молодиці?» «Молодиці?» «Та кажи ж!» «Та зараз!» «Кажи!» «Не бачив я ніякої молодиці!» «Брешеш, вона тільки цим шляхом і могла бігти!» «Хіба ж я кажу, що вона не бігла?» «Тільки я її не бачив, я вже років зодва не добачаю, старі очі стали, що вдієш?» «Цей дідуган хитрюха, хіба не бачиш, що він нас дурить?» – сердито промовив один з ватаги. «Ти знаєш, хто ми?» – спитав отаману старого. «І чого б я знав, я ж вас ніколи не бачив. Та мені байдуже, чи ви пани, чи розбійники, яке мені до цього діло?» «Що в мене старого дрючка взяти? І грошей, і майна чортма. А життя?» «Моє життя», – усміхнувся дід. «Воно у мене в голові. Хоч і добре на білім світі жити, та разом і тяжко». «Гаразд, хай буде твоє з тобою, старий базіко, але сіно ми в тебе заберемо». «Хіба це моє сіно? Коли вам кажуть, що людина боса й гола, то хіба це значить, що в неї може бути така гора сіна? Коли хочете забрати його, беріть. Та залиште мені, як кажуть, хоч шкуру ведмежу. Якщо я повернусь зовсім без сіна, мій господар подумає, що я продав його, щоб напитися. Не знаю, чи буде це йому до вподоби, а що по мені батіх походить, присягаюся». «От старий сміхун!» Ледве втримаючись від сміху, гукнув отаман. «Забирай своє сіно, нам лиш коней погодувати треба». «На здоров'я!» – уклонився дід. «Тільки дайте я вже сам вам прислужуся, та й насмикаю, крім того, так, щоб не було помітно. Тоді, може, минеться». «Чи досить?» – запитав він, обережно висмикнувши оберемків з 12. «Ой,
Ще трохи і віз буде порожній. Ой, і залють мені за шкуру сала, тільки й надії, що господар воза не бачив. Отаман хитнув головою, вистачить, мовляв, і проказав. Їдь своєю дорогою, тільки слухай, що я скажу. Перш за все, не обертайся, не дивись, що буде за тобою. Далі нікому нічого не кажи про нашу зустріч. Та вже вашу таємницю збережу, зроблю, як ви кажете. І він гукнув на волів. Вони враз зрушили з місця. Якийсь час ще було чути кінський тупіт. Він тихшав і тихшав, і ось уже нічого не чути. Поїхали назад у ліс, немов би до себе промовив дід. Та радіти ще, мабуть, рано. Це була правда. Вилазити ще було не варто. Молодиця, не дихаючи, нерухомо лежала в сіні. Їхали з півгодини. Показалося село, чи вірніше, не село, а містечко. Віз посунув довгою вулицею, на ній не було ані душі. Врешті крізь великі ворота в'їхали у двір. «Вилазь!» – сказав дід. «Господь нам допоміг!» Так, тепер можна було сказати, що розбишацька жінка врятувалась, її провели до привітних і добрих людей, і вона жила в них, поки не приїхав по неї батько і не забрав її. Ліс, де знайшли собі притулок розбійники, оточили люди. Сподівались схопити їх у їхньому лігві, та запізнилися. Знайшли тільки порожній палац і більш нічого. Розбишаки догадалися, що їх можуть викрити, і втекли, злякавшись небезпеки. «Ет, погано!» – зітхнув січовик. «Та слава Богу, що хоч жінка врятувалась. Далебі, Марусю, моя люба, казка твоя дуже гарна. І ти добре зробила, що її мені розповіла. Такі казки і дорогу скорочують». «А я не дарма її розповіла. Я сподівалась, що вона стане нам у пригоді». «Я це зрозумів, моя дитино. Добре зрозумів. Бачиш, ми ж узагалі розуміємо одне одного. А знаєш, коли ти розповідала про білу руку з діамантовими перстенями і про спис, як він колов листя старого дуба, у мене серце хололо від жаху». Розділ 5. Утеча. Ще темно було, та вже вранішня свіжість відчувалася. Десь у далекому монастирі до благовісту задзвонили. Прибережні очерети тихо тремтіли, і немов дзвоніли. Річка, досі тиха і сонна, тут натрапляла на скелю і спадала з неї вниз із глухим шумом. Маруся і січовик ішли берегом. Густі корони дерев закривали від них увесь світ, а їх самих – від світу. «Тут треба ліворуч повернути», – промовила Маруся. Ще трохи, і ось вони вже в степу. Хоч і дуже поспішали, та зупинились на мить, зітхнули на повні груди. Яке солодке і запашне повітря. «Он, дивіться!» – звернулась Маруся до свого великого друга. «Бачите, темніє. Оце і є наше стійбище. Зараз ще ліворуч повернемо і волів побачите». «То й повернемо», – погодився січовик. Перед ними неосяжний степ розстилався. Лише високі копиці сіна погляд привертали. Січовик виліз на одну копицю, щоб навкруги роздивитися. «Не треба так високо!» – скрикнула Маруся. «Ви надто високі, вас далеко видно, як дзвіницю!» Усе, здавалось, було спокійно. Січовик зробив Марусі знак, щоб і вона роздивилася на всі боки, і хотів допомогти їй на копицю вилізти. Та раз – і вона вже опинилась біля нього. «О, та в тебе крила є!» – засміявся він. «Батько мене завжди своєю маленькою білочкою називають», – з гордістю відповіла Маруся. Вона теж удалечінь почала вдивлятися, але тільки в один бік – туди, де стояла батьківська хата. «Погляньте», – попрохала вона, – «чи бачите щонебудь? Пильно дивіться, бо мої очі тепер як слід не бачать, та мені здається, що там усе гаразд». «Так». «Так, правду кажеш, там усе відпочиває, спить». «Сплять! Як же я їх люблю! І я знаю, вони за нас там помолились.
тож і ми за них помолімось. Дитячі оченята, вологі й блискучі, звелися до неба. Щасливий твій батько, щаслива й мати, тихо мовив січовик, що таку дитину мають. Заспокоєні, злізли вони із копиці і пішли далі. Ще кілька кроків, і перед ними з'явився невеличкий видолинок, оточений чагарником та кущами. «Тут, – показала Маруся, – ідіть сюди, допоможете засув підняти. Ось воли, бачите?» «Бачу, та й велетні ж!» Воли нерухомо лежали на траві, немов два темні горби. Дівчинка погладила маленькою своєю ручкою їх рогаті голови. Тихе, пестливе мукання почулось у відповідь. «Цийте, цийте!» – прошепотіла Маруся. «До мене сюди тільки тихше, швидше!» Воли, здавалось, добре розуміли свою маленьку господиню. Вони підвелися і повільно пішли за нею. «Дивіться, вони куди більші за мене!» – сміючись сказала Маруся. «А літ нам однаково!» Віз із сіном стояв недалеко. «Запрягайте!» – мовила дівчинка, коли вони підійшли до воза. «Запрягли!» «Швидко!» – звернулась до січовика Маруся. «А чого ви так дивитесь на мене?» «Яка ж ти маленька, Марусю, яка ж бо ти маленька! Ти більше схожа на жайворонка, що живе і співає отут у степу, ніж на поважну ділову особу!» Воно так і було. Дівчинка і так маленька, тут серед неозорого степу, зеленого моря, поруч з велетнями, волами, високим возом і височезним січовиком, здавалась ще меншою, прямо крихіткою. «А я хотіла б бути великою», – зітхнула вона. «Гляньте, це материна хустка, я запну її на голову так, як бабуня, і здаватимось вам зовсім старенькою, дивіться, правда?» Її великі очі дивились на січовика з-під темної хустки, що накрила всю її біляву голівку та тендітні плечі. Січовик ласкаво глянув на свою подругу і посміхнувся. Якийсь час він чи не хотів, чи не міг вимовити ані слова. Коли врешті він відповів, голос його був зовсім тихий, навіть не вірилося, що це він говорить. «Добре знаєш дорогу, Марусю». «Добре. Треба йти просто, аж до маленького озерця. А як ви його проминете, повернути праворуч. Звідти вже й покрівлю Книшеву видно. Ото і все. Звідтіля ж ви вже легко у Чугирин потрапите. Я не раз чула, як Книж говорив моєму батькові. Треба бути дурним, щоб не пройти цим шляхом». «Ти добре знаєш Книша?» «Знаю, він часто до нас приїздить». «Як він тебе стріне?» «Мабуть, добре. Та й чого б погано?» «А коли недобре?» «Але ж він нас ніколи не зрадить, ніколи. Це друг. Не може батьків друг бути зрадником». «Ти ж знаєш, Марусю, знаєш, що в нашому краю тепер солдати, жорстокі люди. А чи знаєш ти, що ми можемо кожної хвилини зустрітися з ворогом, ударом шаблюки, пострілом, що всюди лється кров? Усе знаєш?» «Знаю, знаю все». «Недобрі, підступні очі будуть дивитися на тебе. Тебе будуть питати про щось, і в кожнім слові чигатиме пастка. І якщо ти не зумієш як слід відповісти, якщо зробиш будь-який, бодай ледве помітний, несподіваний рух, здригнешся зненацька, почервонієш, тоді все загинуло. Знаєш про це?» «Я нічого не скажу, або скажу так, як треба. Я не боюсь». «Може, дитино моя, ми йдемо на зустріч смерті?» «Ні, – заперечила Маруся, – ми помремо пізніше, а спочатку треба до Чигирина дістатись. Як дістанетеся, я і померти можу, коли треба буде, тоді я не буду боятися смерті. А перед тим вам треба бути в Чигирині, треба». Січовик промовчав, тільки міцно обійняв дівчинку, пригорнув її до свого серця і прошепотів їй на вухо: «Люба моя!» «Марусю!» – звернувся перегодом до дівчинки. «Ми повинні бути готовими до будь-яких неприємних зустрічей. Тебе можуть зупинити москалі і розпитувати. Якщо хтось підійде до воза або навіть захоче його обшукати, ти будь спокійна, не полохайся, як маленька куріпочка, коли хтось наближається,
до її близько схованого гніздечка. «Ти розумієш мене? Скажи». «Розумію. Треба бути, як ви. Я буду така». «Коли тебе запитають, куди їдеш, ти скажеш, що везеш сіно до господи Книша. Він купив його у твого батька, чуєш?» «Так, чую». «Якщо ми доїдемо до Книша живими і здоровими, він вийде нас зустрічати за ворота, так?» «Так». «Ти йому скажи, які гарні вруна посходили на ваших ланах. Я їх бачила, їдучи сюди, хоч і зеленими можна жати такі хороші. Запам'ятаєш, дитино, можеш повторити за мною?» «Так, слухайте, скажу». І вона повторила все, не забувши і не змінивши жодного слова. «Молодець, Марусю», – задоволено вигукнув січовик, – «а тепер поспішаємо». Він виліз на віз, зробив у сіні велику дірку і сховався всередині. Маруся сіла за погонича, стихо гукнула на волів, голос у неї трохи тремтів, і важкий віз зрушив з місця та, похитуючись, повільно поїхав степом. Уже розвиднялося. Кілька тонких золотистих променів простяглось по небу. Посвіжішав вітер, краплини роси на темній траві заграли яскравіше. Розділ шостий. Зустріч. Воли, як відомо, взагалі худоба повільна і лінива, ніколи нікуди не квапляться. Так і цього разу. Віз спосувався зовсім поволі. Хоч Маруся час від часу й поганяла важких велетнів, вони небагато могли приспішити свою розмірену ходу. Світанок наближався, останні зорі зблідли і згасли, ніжно і солодко пахли квіти. Усе навколо було спокійне, і постріл або крик, що лунали коли-неколи, мабуть, щоб збудити якогось вартового, ще більше відтіняли тишу. Небезпеки, здавалося, не було. Але Маруся здригалася від кожного раптового, хоч і ледве чутного звуку. Скільки разів кров припливала їй до серця, а то тільки вітрець було війне. Не за себе вона тремтіла. Ні, личко було бліде й рішуче. Вона боялась за іншого, за свого великого друга. Раптом промовила швидко: «Ховайтесь, мерщі, їдуть!» І їхали, здавалось, по-доброму, та хіба розбереш? Хутко загін московських вершників оточив віз. «Куди їдеш? Звідки? Чия ти?» – закричало враз кілька грубих голосів. «І я дочка Данила Чабана», – відповідала Маруся. «Стій же, стій!» – наказав офіцер. Маруся зупинила волів. «Звідки їдеш?» «З дому». «Звідки з дому?» «Тут, недалеко». «Куди їдеш?» «До пана Книша». «Хто це Книш?» «Батьків приятель. Він купив у нас це сіно, от я його й везу». «А я тобі що казав, голубе мій?» – озвався другий офіцер. «Селянський віз, та й годі, а тобі всюди верзуться шпигуни». «А ти гадаєш, їх нема? Ото велике діло, трохи вбік проїхати». «То хіба це вперше, і виходить, що весь час ганяємося за привидами?» – зауважив офіцер. «Так що ж нам робити з нашою здобичю? Дівчинко, хочеш до нас у загін?» «Та ні, надто вже ти мала, тобі, мабуть, краще у колисці». «А сіно добре», – мовив перший офіцер, – «навіщо ним нехтувати?» І звернувся до Марусі. «Чи далеко ще до Книшевого хутора?» «Далеченько». «То скільки ж? Воли дійдуть за годину-дві?» «Може, за дві, а може й за три». «Значить, ми можемо провести віз до самісінького хутора. І якщо це справді Книшеве сіно, хай дає нам за нього викуп. Дівчинко, а хата в цього Книша добра, заможний він?» «У нього великий сад і багато яблук». «Дурне, хіба про яблука мова? Ну, їдьмо, побачимо самі, що воно за Книш. Ото здивується, коли нас угледить». Він ударив нагаєм свого коня, той рвонувся вперед. Слідом за ним і другий, сердито буркочучи собі під ніс. «Їй-богу, з глузду з'їхав! Цілісінький день гасали, а що з того?» «Нічого сказати, знайшов нам роботу!» «Дівчинко, вперед!» – загукали солдати. «Рушай!» Оточений солдатами віз зрушив з місця. Куди б не звертала погляд Маруся,
Усюди перед нею були вусаті, зарослі, засмаглі, аж чорні обличчя. Похмурі, насуплені, сердиті, жорстокі, невблаганні. Вона з острахом стежила за ними, з тривогою запитуючи себе, що ж робити, як обминути цю несподівану небезпеку. А солдати їхали за возом так, ніби спочивали після великої довгої втоми кривавих битв. Скільки ж наших вони побили і порізали, промайнуло в Марусиній голові? Та ні, не треба про це думати. Невже ж вони згадують тільки лихо заподіяне ними? Обличчя в декого сумні, може не в усіх серця скам'яніли. А що, коли б вони знайшли його? Ні, нема в їхніх серцях жалю. Воли Марусині йшли так само поважно, велично, як і завжди. Може, тільки трохи важчою ходою, та ще, може, жвавіше трохи, бо ж поруч і ржали, і тупотіли коні, а із степу повивав свіжий вранішній вітрець. Розмірено вистукували кінські копита. Коні тулились до воза, і час від часу, витягуючи шиї, висмикували жмути свіжого запашного сіна та з насолодою його жували. Кожного разу при цьому Маруся завмирала від жаху. А раптом якийсь оберемок сіна впаде, а раптом вона кинула оком на солдатів і здригнулась. Прямо на неї дивились чиїсь очі, гострі, мов леза ножа, блискучі, немов розпечене вугілля. Вони стежили за нею пильно, уважно і, здавалося, з недовір'ям. Її опекло враз і жаром, і холодом. «Усе пропало», – промайнуло в голові. Але вона повторила про себе: «Я повинна бути, як він!» І відчула, що переляк її відразу зник. Офіцери, що їхали попереду, голосно перемовлялись. Хтось сміявся, хтось лаявся, а солдати мовчали, ніби розмірена, повільна їзда їх заколисала. «Чому ж оці очі не відриваються від неї?» «Ну то й я буду на нього дивитись», – вирішила вона врешті. І, приховуючи свою тривогу, хвилювання, дівчинка втупила погляд в солдата. Підстаршина, уже літній, дужий, кремезний, обличчя суворе, разом із тим розумне. Він раптом пришпорив коня і під'їхав зовсім близько до Марусі, так, ніби хотів краще її розгледіти. Спочатку мовчав, але гострі очі його немов промовляли. «А їй Богу, чудно, така маленька дівчинка, а везе такий віз сіна. Хто ж міг посадовити погоничем цю тендітну лялечку? Хто міг послати її саму вночі, тепер, коли скрізь різня, коли дороги такі непевні? Та солдатові ця малесенька ягідка на один ковток. Є в тебе батько і мати, дівчинко?» – запитав урешті. Думаючи, що Маруся не розуміє по-московському, він як міг переклав своє запитання українською мовою. «Є ще в тебе батько? Є ще в тебе мати?» «Слава Богу, є», – відповіла Маруся. «Обоє? Обоє». Він замислився на хвилину. Далі обличчя його трохи проясніло, як у людини, що зрозуміла те, що раніше було для неї загадкою. Марусине серце забилось, як спіймана пташка. У голові загуло. Але вона мусила бути, як він. Якомога спокійніше, посміхаючись навіть, щоправда тремтячим злегка голосом, вона запитала: «А у вас є батько і мати? Чи багато у вас родичів? А діти? Дочки та сини?» Чи голосок цей дитячий, тремтячий та тихий, чи, може, саме Марусине запитання збудило в солдатському серці глибоко сховані спогади про минулі радості і смутки? Тільки суворе, похмуре обличчя його, що так налякало Марусю, раптом змінилось, промайнув по ньому відблиск людських почуттів. Це була одна мить, лише одна, і він знову став суворим, а проте Маруся збагнула, що якийсь спогад минулого глибоко його вразив. Очі його, ще хвилину тому недовірливі, запитливі, тепер пом'якшили і дивились на Марусю з якимось чудним хвилюванням. Чи, може, ця дівчинка нагадала йому таке ж малесеньке створіння, близьке і дороге його серцю, але дуже, дуже далеке? Може, це його зворушило? «Так, у мене є дочка.
вимовив він згодом. «Велика?» Він посміхнувся. Мабуть, перед його очима постала дуже маленька, слабенька, тендітна істота, бо то була сумна усмішка. «Така сама, як і ти, коли не менша». Сказавши, похилив голову і задумався. Маруся не наважилась більше його запитувати. Хай залишається зі своєю дочкою. Їхали і їхали далі. Повітря було тепле, свіже і запашне. Ось на обрії з'явилась рожева смуга. Ранок надходив. Вітаючи його тоненько і дзвінко, скрикнула якась маленька пташка. Аж ось ззаду почулося: «Згадай, згадай, моя кохана, минулі наші любі дні». Це заспівав молодий солдат. Його голос і пісня приємно м'яко переливались. Марусю захопила ця пісня. Та як же здивувалася вона, побачивши, що її підхопив солдат, який говорив з нею. В нього був сильний, дужий голос, може трохи глухий, трохи низький, але на диво проникливий. Він брав людину за серце, промовляв до душі. Усі інші спочатку мовчали, та незабаром і собі приєднались до співу. То був чудовий хор. І найбільше вразило і зачарувало Марусю, незважаючи на всі тривоги її маленької душі, а може саме через ті тривоги, бо пісня, мов би, відповідала на них, те, що в цьому єдиному хорі найсильніше, найвиразніше лунав один голос – голос солдата, в якого була маленька дочка. Маруся пізнала цей голос, і він здався їй щирим та ласкавим. Коли пісня стихла, Маруся знов поглянула на солдата. Він був ще сумніший. Проїхали ще трохи, і вона побачила недалеко від шляху спокійне озерце із зеленими оксамитовими берегами. Тонкий, прозорий, сивуватий серпанок туману стелився над ним і потрохи непомітно щезав. Праворуч вилася вузенька стежка, найближчий шлях до Книшевого хутора. А ось і білий струмок диму, там стоїть його хата. Світанок проганяв останні нічні тіні, і Марусю це лякало й турбувало, адже ранкові промені, завжди ласкаві, життєдайні, благодатні, сьогодні могли стати її ворогами, могли зрадити. Їй стало так страшно, що вона навіть забула про свого співця, до якого потяглось її серденько. Вона шукала його очима і не могла знайти, і засмутила ще більше. Якось мимоволі вона стала вважати його своїм захисником, але тепер на його місці їхав якийсь інший солдат. «Яке ж воно мале!» – показуючи на Марусю, раптом промовив цей солдат до одного зі своїх товаришів. «Не більше за вузлик на вовняній нитці», – відгукнувся той. «І диви, не боїться нічого, їде, немов гусарський полковник. Та видно, що їй ані порох, ані куля не страшні». «Воно так і є», – додав третій. «Хіба може куля бути небезпечна для макової зернини? А хіба ж вона не макова зернина?» «Я знаю цих українців», – знову звався перший. «Нічого казати, народом зайців-боягузів їх не назвеш. Тут і отакесеньким дівчиськам сміливості не бракує. Я сам бачив і не раз, що вони роблять. Тут стрілянина, вогонь, гармати гремлять, кров рікою лється, земля дрижить, усе навколо стогне, кричить, усюди різня, смерть. А вони ходять по самісінькому цьому пеклу, шукають своїх поранених, та так, ніби десь у садку гуляють, збирають маковий цвіт». «Отож і мре їх сила селенна», – зітхнув другий. «Еге, що тут скажеш, усі ми помремо рано чи пізно», – зітхнув хтось за спинами двох височезних солдатів. Його не видно було. «А вже ж помремо, треба лише спромогтися зробити це якнайліпше. Та якби знати, як воно це буває». Раптом пролунало кілька пострілів. То був сигнал війни, битви. І він умить прогнав усі інші думки і почуття. Ледве почата розмова, напіввисловлена думка, міркування, усе перервалось, мов нитка, перехоплена гострими ножицями. Усі як один, напружено вслухаючись,
утупили очі вдалечінь. Офіцери зупинили коней. Кожен угадував, звідкіля воно могло бути. Тим часом знову залунали постріли. «Це з нашого боку!» – вигукнув молодий офіцер. «Так і є, на нашому боці почався бій. Вперед, там наші б'ються!» «Аго, Іване! Ти проведеш віз до хутора того книша, і там все владнаєш. Вперед!» Маруся не встигла утямитись, як загін уже зник у хмарах куряви. Вершники й коні, здавалось, летіли, мов дикі птахи. Тільки солдат, що розповів їй про свою дочку, повернувся і востаннє, Маруся це добре бачила, глянув на неї. Навіщо він поїхав? Чому не залишився? Біля Марусі зостався Іван. Йому ж було наказано їхати з нею до Книша і все владнати. «Ну, рушаємо, серденько», – звернувся до неї Іван, запалюючи люльку. Маруся подивилась на нього і подумала, що він дуже схожий на їжака. «Рушай же, рушай!» – повторив він суворіше. Маруся гукнула на волів. Розумна худоба ці воли, побачивши, що загін від'їжджає, та ще й поспішно, вони, мабуть, вирішили, що їм з таким поспіхом не зрівнятися, і спокійнісінько собі стали. Та, почувши Марусин голос, слухняно рушили і пішли своєю дорогою. Віз, як і раніше, повільно котився. Маруся, ніби вкрай стомлена, вилізла на самий верх воза, немов для того, щоб спочити, лягла на сіно і крадькома потиснула маленькою своєю ручкою руку січовика. Його спокійні, довірливі очі всміхались до неї крізь щілину в сіні. Обом у цю мить було так хороше. А Іван, звичайно, був надто далекий від того, щоб щось запідозрити. Йому залишалося лише їхати поруч воза, що він і робив, пихкаючи люлькою і втупивши очі прямо перед себе. Видно було, що війна не минула цих місць. Перш ніж побачити зелене засіяне поле, треба було проїхати з десяток спустошених, вигорілих чорних нив. І дивлячись на них, Маруся подумала – яка страшна війна! Стріляли все частіше і частіше, ближче і ближче. Віз помало підіймався на одну із тих високих могил, які часто можна зустріти в цьому краю. Під ними поховано тих, що полягли колись у битві. Коли виїхали на самий верх, Маруся побачила в долині намети у хмарах диму. Поміж ними спалахувало червоне полум'я. Це й було те саме місце, де йшов бій, що про нього сповістили їм постріли. Маруся почула людський стогін, лемент і прокльони, кінське іржання, дитячий плач. Усе далеко лунало, все пронизувало ранкове повітря. Перед нею було село, страшне, спалене. Хати, руїни, чорні, жалісні, садки спалені вогнем. З дітьми на руках, у розпачі, в нестямі, бігли жінки. Деякі скошені кулею падали на землю. Мчали, летіли коні без вершників. І скрізь, куди не поглянь, мертві або напівживі, поранені, скривавлені. Їх було куди більше, аніж живих. І ставало з кожною миттю більше і більше. Уся земля була залита кров'ю. І над усім лиховісне, темне, майже чорне небо. Ні, нема слів, щоб змалювати цю страхітливу картину. А по той бік, недалеко від кривавої січі, мов диво якесь, мов чарівний спокій після бурі, пишався хутір Книша. Зверху воза Маруся могла розгледіти кожен листочок у його садку, кожну квітку, що барвисто світилась серед густої зелені. А крізь відчинені ворота навіть жовто-золотих курчат на подвір'ї, заклопотаних своїми важливими курячими справами. Що їм до війни, до крові, до смерті? Граються собі їм весело і спокійно. Побачила вона й вози, плуги з блискучими лемешами і різне інше хліборобське знаряддя. Вила, лопати, кілки, граблі – вона завжди потрібна господареві, завжди чекає його дбайливих працьовитих рук. Біля воріт сидів величезний собака, чорний, як сажа.
і кошлатий, мов солом'яна стріха після зливої бурі. Марусин віз, об'їхавши місце битви, поволі наближався до хутора. Собака, певна річ, здалеку його помітив, та місця свого не кинув, а чекав. Чекав водночас і пильно, і байдуже, ніби особа, що чимало вже бачила і знала на своєму віку. І хоч вона завжди на своєму місці, проте ніколи не квапиться виявляти свої почуття. Кінець другої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал «Світ казок». До зустрічі!